Зростають ціни на газ. Цього року уряд обрав тактику захисту населення і стримує ціни не вище 7 гривень 90 копійок за кубометр. Така стратегія дозволяє зберегти ціни на опалення на рівні минулого року. Тож, якщо ви отримували захмарні платіжки у минулому сезоні, ситуація не зміниться. Економити на опаленні зможуть тільки енергоефективні будинки. Чи варто чекати зниження ціни на блакитне паливо у майбутньому? Та як економити на обігріві у багатоквартирних будинках – розкажуть наші кореспонденти. Основний чинник, що впливає на вартість комунальних послуг – ціна на газ на міжнародній біржі. Чим вона нижча, тим менше коштів з бюджету витратять на покриття різниці між реальною ціною та тарифом для населення. Ціна на газ зростає в першу чергу через ультиматум Росії європейським країнам, змушуючи їх визнати «Північний потік-2» безпечною альтернативою українській ГТС. Крім того, на ціну газу впливають кон'юнктурні чинники. До їх числа належать коронакриза і темпи зростання економік, погодні умови і обсяги запасів у європейських сховищах. Фахівці кажуть, за сучасних геополітичних умов чекати зниження цін на газ не варто. Краще подбати про зменшення споживання блакитного палива. Точний прогноз не можуть надати навіть найпросунутіші аналітичні системи. В квітні Нацбанк прогнозував, що ціна газу не досягне 300 доларів. Зараз же ми бачимо ціну понад 1000 доларів на міжнародних майданчиках. Наразі, за нашими оцінками, передумов, що світові ціни підуть вниз, немає. Щоб зекономити на опаленні, українці шукають альтернативні способи обігріву. Приміром, ставлять у квартирі індивідуальні котли. Президент Асоціації «Укртеплокомуненерго» застерігає, цей спосіб може бути небезпечним. Індивідуальні опальні пристрої чи станції, будь-то, чи котли в квартирах, тільки там, де не можна прокласти централізоване опалення. Саме дешеве, ефективне і безпечне опалення – це централізоване опалення від центрального джерела. Справді, централізоване опалення може бути найдешевшим, адже туди можна підмішувати різні види тепла – від твердопаливних котелень, сміттєзвалищних заводів та електрогенерації. Щоб зробити будинок енергоефективним, треба починати зі встановлення загальнобудинкового обліку та теплоізоляції трубопроводів. Спочатку ми оптимізуємо своє споживання, тобто прибираємо там, де воно, де нам потрібно опалення, прибираємо якісь додаткові щілини, вводимо регулювання, дивимося, скільки у нас залишилося там за рік цього газу ми використовуємо і визначаємося, що робити далі. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть користуватися міськими програмами фінансування енергоефективності. Крім того, вони можуть встановлювати індивідуальні теплові пункти у будинках. Це дозволить зекономити від 15 до 30%. Це, по суті, базовий захід після встановлення теплолічильника, якщо ми говоримо про централізовану систему опалення. На них витрачатися потрібно однозначно, тому що якщо ви там далі, наприклад, захочете утеплити будинок, да, тобто без теплового пункту, ви економії не отримуєте, тому що у вас просто стане тепло чи жарко, і якби споживання особливо не зменшиться. Тож перший крок до енергоефективності для жителів квартир – об'єднуватися. Далі шукати державні програми, які дозволять дешевше замінити вікна, утеплити будинок та зробити теплоізоляцію. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».